Галина Скрипник до виходу на пенсію працювала журналісткою. Коли полишила роботу, каже жінка, відчула себе розгубленою, допоки не потрапила на заняття йоги. Тепер пані Галина запевняє, йога здатна не лише тримати тіло у формі, але й очищувати свідомість від негативу. Ви знаєте, життя на пенсії, воно дуже складне і дуже багато негативу є. От, включаєш телевізор, ну це просто страхи. Я відчула, що цей негатив десь витіснюється потрохи, і на місце йому приходить позитив. Це дуже важливо і дуже нормально. Проводить заняття волонтерка Ольга Бацуровська. Йогою почала займатися 2 роки тому. Розповідає, ця практика дає можливість постійно вдосконалюватися і щоразу виходити на новий рівень і в духовному, і у фізичному житті. Ще більше поважаєш себе, ти поважаєш своїх однодумців, тих, хто тебе оточує, ти якось дивишся на світ більш відкрито, і ти розумієш, що світ теж відкривається тобі назустріч все більше і більше. А ще жінка переконує, йога вчить людину бути щасливою, балансуючи між духовним та фізичним. Вчить тому, що ми, хоча ми душа, духовна така іскра, але вона ж існує в цьому тілі, і за тілом треба догляд для того, щоб вести повноцінне життя. Ідея створити клуб поціновувачів йоги у Хесетбешті виникла кілька років тому, розповідає менеджер з інформації В'ячеслав Нагнибіда. Цього року заняття розпочали. Зараз цей клуб складається із таких 2 груп учасників, тобто в денний час, от якраз зранку це займаються переважно люди літнього віку, які вже знаходяться на пенсії, люди, які знаходяться, працюють на роботах, тобто в них вже інший графік, вони приходять після 18-ї години. Ольга Нісміянова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.